Друзі, всіх вітаю! 26 жовтня і ми біжимо з Росії зустрічати схід сонця. Сьогодні схід сонця в 7:30 ранку. Уявіть, влітку ми ходили в 5 ранку, а зараз 7:30. Це да. Не знаю, що ми сьогодні побачимо, бо небо в хмаринках, затягнуте. Ну, щось Ігоря послухаємо, морячка подивимось. Ми знаємо, що завжди, яка б не була погода, схід сонця є схід сонця. Особлива магія ранку. Що хотіла сказати, 6 градусів сказала, була тривога по всій країні, знов там щось на Київ летіло. У нас було спокійно. Про всяк випадок я нічого не чула, але тривогу бачила, теж думаю, що там, чи виходить, не виходить, вже трошки страшно під тривогами ходити. Ну все, ходімо, по дорозі будемо, а то йду, бла-бла-бла-бла-бла-бла. На Растю не показала нічого. Растюня! А знаєте, де вона? А ось тут. А чому? Тому що тут годують кішечок. Растя! Растя! Добрий ранок! Зайнята зараз, друзі. Швиденько. Тарас Григорович, добрий ранок. Ми біжимо. Растюня, ти-ти-ри-ти-ри-ти. Підкріпилася на мусорках вже. Повна енергії, да? Растюнь! І Тарас Григорович, і наше небо, ну подивіться, воно вже таке зимове. Це взимку воно постійно таке. Якщо ми взимку побачимо схід сонця, саме сонечко, як воно сходить, да, то це буде дуже вдалий день. Тому що взимку от завжди отаке море, море, небо, сонечко не видно зранку. Ну що ж, будемо насолоджуватися грою. На піаніно під звуки моря ще. Море акомпонує, чи Ігор акомпонує. Ну, такий тандем. Друзі, алея слави. Хвилина мовчання. Вічна пам'ять. До речі, а про 6 градусів я нічого... Пішли, Растюня. Про 6 градусів я нічого не сказала. На початку відео я сказала, що я сказала, а виявила, що я нічого не сказала, Растюня, і ти мене не виправила. Зараз температура повітря 6 градусів. Це тепліше, ніж в Карпатах. Ви пам'ятаєте, що в Карпатах з самого ранку було завжди 2 градуси. Завжди 2 градуси. А потім виходило сонечко і температура підіймалася до такої позначки, що я ходила в футболці. В Одесі трошки по-іншому. Боже, скільки тут сміття, щось не прибрали. Певно, вчора гулянка тут якась була. Вечеріночка. І це, що я хотіла сказати. Відвлеклася. Оце я не можу, коли мене щось відвлікає. Що в Одесі температура більш стабільна така, плавний перехід, нема таких скачків, як в Карпатах, що зранку майже мінус, йдеш в шапці і в шубі, а в день роздягаєшся до футболки. Ні, тут все так. І зранку не дуже холодно, і в обід не дуже жарко, да, Растюня? Все в нормі, Растя. Ти-ти-ри-ти-ри-ти. Біжимо на схід сонця, да, небо, хмаринки трохи підводять. Ну що робить? Іде зима, так воно буде. Яка ще новина, друзі? Не можу про це не сказати, я такі, звісно, політичні новини не обговорюю нічого, але буквально два слова. Вчора наш президент, да, оголосив, що з 1 грудня він буде давати, не він, а якби державна допомога така буде по 1000 гривень на кожну людину, на кожного українця. Сьогодні зранку я прокинулася, читаю, мені цікавить обстановка в плані тривог. Да? Тривога, де летить, що летить, виходить, не виходить, відкриваю інтернет. Боже, ввечері вчора прийшла ця новина, зараз в інтернеті мільйон мемів. І там не просто меми, а там такий іменно обсирач. Того Зеленського, що Боже, скільки, щоб ми вже поздихали всі, оце ті копійки дає, 1000, що таке 1000, і таку бочку на нього катять. Я просто в шоці. Мені хочеться вірити, що це все пишуть боти.
Ну, невже у нас люди такі, такі вже, я не знаю, те, що навіть жорстокі. А чому у нас засуджуються якісь дії? От людина робить, це не тільки про Зеленського, це як приклад. Якщо ти щось робиш, то це погано. Ну, якби, і звісно, що якщо не робиш, то теж погано. Ну, більше навіть ти поганий, якщо ти щось робиш. Ну, ви що? Це ж ніч люди не спали, а вигадували, виписували, страчили оці коменти, оці меми вигадували. Як обісрати більше того президента? Ну, це... Я просто в шоці з цих людей. І хочеться вірити, що це все боти куплені. Ще два слова про ці гроші, що вчора повідомив Зеленський, хто чув, хто не чув, що будуть давати по 1000 гривень на кожного члена родини. І пам'ятаєте, як коли у нас був ковід, то давали теж якісь-то гроші, їх можна було витратити на якісь определені товари. Оце буде таке саме. До речі, я коли отримала ті гроші від коронавірусу, я купила квиток на балет, але Катерина Кухар зі своїм чоловіком повинні були виступати в Херсоні. І все, і розпочалася війна, балет не відбувся. І тільки нещодавно я повернула гроші, і то не 100%, а там чи 60%, думаю, хоч щось. Тому що організатори написали, ви або чекаєте, коли закінчиться війна, концерт відбудеться, або ми вам можемо повернути там 60%, щось таке. Я сказала, давайте 60%. Ось такий в мене був досвід витрачення коштів її підтримки. Да? Так, все, друзі. Вон я бачу, вже щось пробивається. Боже мій, наше рідненьке сонечко, Растюня. Растюня. Друзі, небо фантастичне. Оце темно-синій колір неба такий, що воно настільки затягнуто. І тільки такі промені, взагалі навіть не промені, а щось таке візеруночки від сонечка. Оце да. Фантастично, дивовижно просто, я не знаю. І море. Подивіться, як красиво. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Друзі, з новим днем вас! Якщо немає сонця, наше гасло, якщо немає сонця, то ми сяємо самі. Пам'ятаєте? Я когось зараз приб'ю, просто приб'ю. Немає її. О, є! Гугусик, наговорила на тебе, боже мій, по губах. Що я таке сказала? Що я тебе приб'ю, бо тебе нема. Ти побігла до білок, а ти ж нікуди, ти біжиш до Ігоря на концерт зайняти перше місце. Ну і сонно, бачите, як вона біжить? Взагалі на мене не звертає увагу, біжить, бо вона знає, куди їй треба. Все. Може, чия з'їла зранку? Так, їсть кожен ранок семена чия. При тому, що, щоб з'їсти там ложечку насіння чия, я її не змушую встати з кроваті, піти на кухню. Ні, я її все в кровать приношу. Кажу, будь ласочка, Расінька, добрий ранок, з'їсть чия. Вона вже знає, що таке чия. Вона... Дякуємо, гарного дня. Друзі, а оця полосочка, яка була білосніжна, вона зараз така стає помаранчева. Це ж більше виходить сонечко, подивіться. Вау, треба бігти. Растюня, давай швиденько. Друзі, Ланжерон 26 жовтня. Як сонячна доріжка. І там від цих проблисків. Красиво. І море таке спокійне. Сонечко, як нам тебе не вистачає? Ходімо. Растюнечка, біжимо? Оце да. Так головне, вчора був сонячний день, все було добре. І тут на тобі, а? Так все затягнуто. Дивіться. Ну.
Друзі, зараз вас трошки здивую, не дивлячись на те, що вже і сезон пляжний закінчився, да? Подивіться, скільки людей. І чаєчки наші. До речі, друзі, вчора дивилася, що їдять лебіді, щоб їм щось принести. І знову в інтернеті пишеться прямо під восклицательними знаками, що не годуйте, не годуйте диких тварин. Їх треба годувати, коли сильний мороз, щоб вони допомогти їм. А якщо морозу немає, ви будете постійно їх годувати, то вони звикнуть, не пропадуть здібності собі шукати їжу. Уявіть, ну трохи можна. Краще, Боже, як красиво, друзі. Знову раз це нема. От де воно? А, Растюня, пішли до Ігоря, підійде. Thank you.
Растюня, Растюня, почекай. Растюня, мені треба, щоб ти дала грації трохи. Растюня. Растюня, ну давай грацію. Дай грацію, Растюня. Пішла. Растя, пішла. Растя, дивись, що в мене є. Пішла, молодець. Молодець, давай грацію. Молодець. Растя думає, що ти хочеш від мене. Добрий ранок. Боже, подивіться на це морішко, яка прозора вода. Дорозі, море фантастичне. Ну що робити? Я в купальнику, але я не збиралася купатися. Це ж море. Що ти робиш, а? Як ти маніш? Ну, можна витримати це. Ви це бачите, а? Боже, ось лебідь. Я його не бачила відразу. Thank you.
ще кави від магазину 25 кофе Ростер. Здрасте. Ти будеш каву? Це в піску. Вже на березі сидіть прохолодно. Особливо після купання, то знаєте, як? Ні, я вирішила відійти сюди ближче до Ігоря, там вже закінчується концерт, до речі. Боже, все в піску. Що було з цим термосом? Де він падав? У нас сніданок, кабакова каша з семенами чіо і з вершками. Растя вже чіо сьогодні з'їла. А, я ж вам казала. Друзі, з промокодом НАТО 20 ви можете придбати каву, будь-яку каву, крім дрібів, комбо і наборів, в магазині 25 кофе Ростер. Все, що на магазині, я залишу в першому коментарі. Давай. Сиди, Ростина. Я тут вже порозлівала, вже з вершками, а вони щось. Сонечко виходить. Ну це да, аж сліпить. А, знову ховається. Боже, яка красота. Друзі, ось такий магічний ранок на Ланжероні 26 жовтня. Ну це небо, це щось, так? Да? І море. Будемо закінчувати своє відео, йти додому. Бо так, ви знаєте, покупалася і воно відчувається холод. Тому треба йти грітися, бо кава навіть не дуже допомогла. Все, зустрінемось. Я думаю, що сьогодні ми ще зустрінемось. У нас сьогодні дуже такі плани великі. Ну про все це потім. Це приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Нормально,